Вітаю вас, раджу вас бачити, можете присідати, або де ви є вже на місці, можете там разом з сім'єю, чи де ви є, разом будьте. Я хочу, я вам дав можливість поділитися з вами думками Слова Божого, трошки розмишляти, трошки прочитати. Але перед тим, як я буду щось говорити, я хотів би сказати, що чесно, я з вами скучав. Скучав за вашими милими лицями, скучав за просто бути разом з вами радіти, разом з вами співати. Знаєте, чекаю я, чекаю того дня, чекаю того моменту, коли я зможу разом з вами провести разом час, разом з вами прославити Бога, разом з вами послухати Боже Слово і разом з вами радіти, славити Бога і чекати, що Він знову зійде. Я дуже рад, що ми маємо цю можливість разом навіть в такій вже обстановці все рівно якоїсь спільності бути разом. Я тому дякую, що ви сьогодні разом в цей ранішній день включилися і мали цю можливість разом з нами провести час. І на цього я хочу з вами поговорити. Ви знаєте, ми тепер під час цього карантину маємо багато часу, я замітив. Час, він досить почав так по-іншому тепер над нами володіти, трошки по-іншому з нами ми тепер маємо такі інші стосунки з часом. І я хочу про це сьогодні поговорити. Я буду починати з книги «Екклезіаст», буду читати з 3 розділу і буду читати перших 8 віршів. Екклезіаст 3:1 пише далі. Для всього є час, і година своя кожну справу під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Час вбивати і час лікувати. Час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час радіти і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння гуртувати, час обнімати і час ухилятися обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війни і час миру. Ви знаєте, для всього є час, і часу є поки що. Я вам з вами поділюся, що ви не знаєте, чи знаєте, я коли готувався, я порахував. Ви знаєте, я трошки люблю номери, то я вирішив порахувати. Я до сьогоднішнього дня вже прожив 9410 днів. Не знаю. Трошки вже багато, це десь приблизно 226 тисяч годин, або десь 13,5 мільйонів хвилин, або 813 мільйонів секунд. І знаєте, час, можна сказати, чи пролетів, чи ні, але час пройшов. І роздумуючи сам, де він пішов і як я ним користувався. В дійсності, хто не знає, я прожив вже 25 літ на цій землі. Але я, як ніколи сьогодні, розумію, що я, можливо, не доживу до завтрашнього дня. Можливо, навіть можливо, хтось із нас, хто слухає мене, може не доживе. На жаль, ви, може, знаєте, але якісь члени нашої церкви навіть не могли дожити до кінця 2020 року. Це соромно, але знаєте, таке життя. Кожен має свій час і кожен має можливість використовувати його. Питання – як ми використовуємо цей час? Цей дорогоцінний час. Чи ми його використовуємо, щоб жити життя і прославляти Бога, чи ми його просто тратимо
набить все, що ми побачимо. І про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Я хочу поговорити про три специфічних речей. Перше, я хочу поговорити з вами, щоб ми роздумали, яке дорогоцінний час він саме є. Ви знаєте, коли річ сама, вона обмежена, коли нема багато її, тоді люди починають дуже сильно цінити. Ми знаємо, ми тут на землі дуже сильно цінуємо золото. Але, ми цінуємо його, але ми все одно мало що з ним можемо зробити. На жаль, з часом це трошки інше. Часу у нас багато нема, але стільки треба нам зробити. Я хочу прочитати з Якова, 4 розділ, 14 віршу, пише: «Бо ви що не видаєте, що трапляється завтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвилинку з'явилася і потім зникла». Ми живемо на цій землі, 70, з сильністю ми живемо 80, хто вже довше прожив, слава Богу. Але порівняно з вічністю, наше життя – це просто пар, просто момент на цій землі. І ми кожен маємо цей час, але ми маємо його на дуже мало. Хтось має його на тільки 20, хтось на 40, а хтось на 80. І питання, якщо ми маємо стільки обмежений час, якщо настільки мало його є, то як ми дивимося на такий ресурс, на таку можливість, що ми маємо так мало, і що ми з ним робимо? Час, він теж дуже дорогоцінний, бо ми не знаємо, коли він закінчиться. Ми не знаємо, коли наш час закінчиться, та й ми не знаємо, коли час на цій землі теж закінчиться. Псалма в 90-му розділі, 12-му вірші пише: «Навчи нас лічити отак наші дні, бо ми, щоб ми набули серце мудре». Знаєте, я би радів би, щоб ми дійсно взяли цей момент, подумали і порозмішляли над нашим життям. Порозмішляли над тою ідеєю, що час, він не тільки обмежений, але ми не знаємо, коли він закінчиться. Ми не знаємо, скільки днів ми маємо на цій землі. Ми не знаємо, як довго ми будемо мати можливість робити те, що ми робимо. Це трохи навіть мене трохи спонукує, щоб я не просто дивився на цей час і не просто давав, щоб він проходив, але я щось з ним щось робив. Знаєте, таку хочу історію, ідею з вами поділитися. Чоловік готувався йти на подорож. Він рішив, що йому треба переїхати, перейти пустиню. І коли він приготувався, він взяв верблюда, і він за собою взяв воду. Він взяв з собою якусь кількість води. Але що саме велике питання, що він рішив туди йти, що там ніхто ще не йшов. Він рішив перейти пустиню в тому моменті, де він не знає, як довго треба буде переходити. І я не знаю, як ви, але я думаю, що цей чоловік, коли він починав цю подорож, він вже з того моменту дуже сильно вважав, що його, ця вода, яку він має, вона сама дорогоцінна річ, що він має. Він не знав, чи ця вода йому має хватити чи день, чи 10, чи може місяць. Він просто знав, що йому вона має хватити. І він буде нею, він буде просто її дивитися за нею, щоб все було гаразд, що він її використовував до каплі, щоб не капля навіть не впала даремно. Шкода, що ми буває з часом по-іншому використовуємо. Своїм життям тут на землі ми живемо і дивимося, час просто проходить, час пролітає, час просто йде кудись.
І ми не, нас тут не вальнує, нас тут, ми просто дивимося на то, ну, пройшов. Сьогодні я нічого не дуже не зробив, завтра я не планую нічого робити, все окей. Я не кажу, що не треба мати час віддиху, але я говорю про, як ми використовуємо наш час. Я стараюся зрозуміти, як я використовую той час, який я маю тут на землі. Останнє, що я хотів сказати, що наш час дуже дорогоцінний, бо коли він пройде, ми його не зможемо вернути назад. І я не говорю, я звичайно говорю, що коли людина вже йде в вічність, але я говорю про зараз, теперішній. Я вже 25 літ прожив, і вже тих 25 років я не зможу назад вернути. Я вже не зможу нічого сказати, зробити, щоб якось вернути те, що вже сталося. Ви знаєте, людина може втратити хату, може втратити роботу. Людина може навіть повністю банкрутством мати в своєму житті. Повністю все загубити, все підряд. Але така цікава річ, що він зможе, якщо він буде зусилля прикладе, якщо він візьме і буде старанно працювати, він зможе це все знову здобути. Він зможе знову якусь роботу дістати, гроші заробити, знову себе знову набудувати і знову мати життя. На жаль, коли ми подивимося на час, коли ти подивишся на час, він не те саме. І що ти втратив час, ти втратив його. Ти вже не зможеш вернутися в якусь путешествие і повернутися і сказати, о, я втратив той тиждень, я втратив той день, я можу знову його якось використати. Він вже пройшов. Знаєте, мені так було просто цікаво. Я задумався, знаєте, ми кожен заробляємо гроші. Я подивився, подумав, ну що би ви то, що, ті, що слухаєте, що би ви думали з чоловіка, що кожен місяць заробляє гроші, але кожен день він приходить додому, бере $20 і підпалює його. Просто підпалює. Кожен день приходить додому, взяв, підпалив $20. Та ви подумали, що цей чоловік просто не знає, що робить. Він можна сказати, що він безумець, що він просто викидає гроші, він просто спалює те, що він так сильно працював, те, що йому хтось йому дав, те, що він має, він просто викидає. Тож як то можна просто викидати гроші? Але ми ж з таким дорогоцінним часом так само просто тратим час. Просто так само підпалюємо і даємо йому, просто виходить він з наших рук, і ми без ніякої уваги, без нічого просто даємо, що він пройшов. Шкода мені буває дивитися на людей і бачити, як вони проводять час, і як вони би ми могли. Ви знаєте, я думаю, старші ці люди все знають. Ти живеш, напевно, що до 50, до 60, 70 років, і вже тоді, вже якщо тоді ти вже зрозумів, що треба вкладати в час, вже ти тоді, коли зрозумів, що вже тоді час вже такий важливий, що вже так мало, можливо, є, вже тоді його треба використовувати на кожен момент. А якщо б ми в молоді наші роки, вже в 20, вже в 30, вже тоді використовували його на повну відвагу, на повну зусилля. Скільки б більше ми б мали зробити. Друге, що я хотів би з вами поговорити, що наш час, він не просто проходить, а хтось за ним слідкує. І ми за наш, який наш час, як ми провели наш час, ми зможемо віддати отчет. Я хочу прочитати з перших Коринтян, 6 розділі, 19 і 20 віршика. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм
храм Духа Святого, що живе Він у нас, у вас. Якщо Він Бога, якщо від Бога ви маєте, то ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, щоб Божі вони. Ми ж пройшли тиждень, і зараз ми святкуємо, що Ісус Христос прийшов на цю землю, вмер за наші гріхи і дав нам нове життя, дав нам надію. І тепер ми маємо можливість, щоб Дух Святий, щоб Бог жив в нас. Якщо ми тепер, якщо ми куплені Богом, то в дійсності ми не вже не свої. Ми ж Божі, наше тіло, ми Божі, ми куплені дорогоцінною кров'ю. І якщо ми Божі, то ж нам треба тоді не дивитися на те, що ми маємо, і сказати, оце я маю, оце моє. Але я ж маю говорити, я ж маю поводитися так, ніби я Божий, ніби я слуга Божий, ніби я виконую волю Божу тут на землі, як на небі. І задумайтеся, чи дійсно я б мав. Я був забраний з гріха, я був забраний з того стану життя, я був дав нове життя, нову можливість. І я тепер маю би використовувати його правильно. Ви знаєте, що я хотів би вас запитати, ті, що працюють, як би ваші начальники подивилися на вас, якщо би ви прийшли на роботу і просто бездєнчали, просто займалися своєю справою? Та ні, я вас питаю, ви, начальники, я знаю, тут багато нас теж слухає. Як ви на це дивилися? Я знаю, я працюю на роботі, і приходиш, буває, на місцевість, де там щось будують чи що, і завжди є, приблизно є 8 начальників, і один, що купає яму. Ну, суть в тому, що ви, якщо ви чи ваші, ті, що працюють на вас, приходять зранку, кинули ноги на стіл, і собі трошки, подрімали, десь на годинку. Потім прийшли там, погуляли, може трошки чаю попили, потім взяли собі 2-годинний обід, взяли собі там щось поробили, що їм треба зробили, і пішли додому. А дійсно, роботи не зробили ті, що треба було зробити тут було. Дійсно, не збудували, не поклали, не перенесли, не зробили ні фізичними руками, ні головою нічого, не зробили то, що вони мали зробити. Як би ви думали, що ваш начальник, чи ви думаєте, що ваш начальник би вас тримав би? Чи ви думаєте, що ваш начальник би, можливо, уволив вас? Можливо, на той самий день. І цікаво, що ми приблизно в тому самому смислі. Ми дані ці можливість, щоб працювати, щоб робити щось. І ми робимо свої речі. Ми дивимося, що нам треба. Ми використовуємо час, як ми хочемо. І не роздумуємо, аж цей час даний нам. Аж цей час для того, щоб ми використовували для Божої слави. Я хочу далі прочитати з Матфія, 12 розділі, 36 і 7 вірші. Пише: кожному з вам кажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь сьогоднього дня. Бо за слово своїх будуть оправдані, і за слова свої будуть засуджені. Слова – це велика справа. Я знаю, кожен любить сказати жарт, кожен любить щось сказати смішне. І я вас не упрекаю в цьому. Я не кажу, що ми не можемо мати якусь радість чи щось. Ми ж читали великий зляз, що для всього є час. Але я хочу, щоб ми роздумали, що ми говоримо. Що ми дійсно говоримо до наших ближніх,
до наших дітей, до наших батьків. Що, які наші слова? Як ми використовуємо слова в нашому житті? Бо в дійсності ми станемо перед Богом. І ми зможемо тоді віддати відповідь, сказати, Бог скаже, ти це і це сказав. І тоді ви маєте, кожен із нас, я змушений сказати, так, я те сказав. Шкода би було, щоб на тих документах, де це буде все буде записано, де це все буде зберігано, шкода буде, коли би Бог, можна сказати, я так буду трошки вперед дивитися, що так правильно, переготати, передивлятися, і мало знайде, і знайде багато пустих ростових слов, і мало тих, що мало би ми сказати, тих, що допомагали людям, тих, що підбадьорували їх, чи давали мир, чи давали спокій комусь. А ми використовували такі пусті слова, слова, що давали болі, слова, що ранили людей, слова, що нікому не приносили радість. Хочу одне ще підмітити, перший розділ, 17 вірш пише. І коли отцем звете того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, що то в страху провайте час вашого тимчасового замешкання. В англійській мові це перекладається, в Біблії перекладається час, поки ти є на землі. Бог не буде здивитися, що ти сидів на задній лавці, а ти сидів тут як якийсь брат, що був служитель, чи ти в хорі сидів. Бог не буде дивитися, де ти працював. Бог буде дивитися на тебе. І буде дивитися на тебе, на твоє життя, на твої слова, на твої дії, і буде казати, ти те і те і те зробив. І він буде тебе судити по тобі. Що ти принесеш перед Божим престолом? Як твоє життя буде виглядати в кінці? Як ти хочеш, щоб Бог дивився на тебе? Чи з радістю, щоб він подивився і сказав, добрий, вірний раб, вийди. Не знаю, як ви, але я просто мрію, я просто чекаю почути ці лагідні, солодкі слова. І хотів би жити життя так, щоб Бог дійсно був просто щасливий з того всього. Хочу підмітити, це саме ми декілька разів бачимо в Біблії, пишеться про так, як Ісус говорить притчу. Приходить, є пан, і він йде, от нас причає, він йде в далеку країну. І в цій історії він дає кожному щось. Він дає чи 10 талантів, чи 5, чи 2, чи 1. Кожен в історії трошки по-іншому, але кожен даний був, скільки пан вважав, що він зможе мати. І в один з історій він бере в Луки 19 розділі, він навіть говорить, що я чекаю, що я прийду, і я надіюся, що ви щось з того зробите. Кожному дав, як я зараз дивлюся на це, кожному дав свій час, кожному дав стільки моментів, стільки можливостей, щоб зробити щось з нього. І питання було, що ти з нього зробив? Один зробив 10 з 5, один зробив 4 з 2, а один або взяв, в одній історії він взяв його закопав, а в другий взяв його замотав в якусь тряпку і положив десь. Задумайся ти, задумаюся я, хто із тих я? Чи я дійсно взяв, і я, можливо, чи я здвоїв, чи я, можливо, зробив на 3 рази, скільки я зробив з того, що я маю? Чи я просто взяв те, що мені дали, сказав,
ну це гарний талант, ну, оце гарне, це я маю. Я взяв собі, сховав і десь положив. Я до нього, мені не треба це. Мені цей час, що мені даний, я якось по-іншому його хочу провести. Не знаю, як ви, ну я не можу дивитися, я би не міг на себе бути щасливий, що я був даний таке дорогоцінне час. Таке, воно просто без, воно просто має стільки цінності, і просто його просто занехтувати. Останнє, що я хочу сьогодні підмітити, це, щоб ми використовували свій час мудро. Щоб не просто мудро, а щоб ми були уважні, як наш час проходить і що ми з ним робимо. Звичайно, я можу з вами говорити про те, що ми маємо. І це мінімально. Я дивлюся на це, що я з вами зараз поділюся. Це мінімально, як ми, християни, маємо читати Боже Слово, молитися, прославляти Бога. Ми ж маємо, нас Ісус прослав, що ми розказували всім іншим. Це ж мінімально. Це не то, що я буду з вами зараз говорити, почну вам зараз говорити, от ви маєте читати Боже Слово, ви маєте молитися. Це ж має бути наша ДНК. Це має ми бути просто просочені тим. Ми маємо брати, відложувати час в спільності, в спілкуванні з Богом. Я навіть про це не буду говорити, бо я надіюся, що ми всі цим робимо. Я хочу трошки більше поговорити про трошки більше воно теперішній час, от зараз, то, що ми зараз робимо, от зараз під час навіть цього карантину, от чому я хотів би з вами поговорити. Я хочу би прочитати з книги до Колосян, 4 розділ, 5 вірш. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. В англійській трансляції трошки по-іншому пише «Making the best use of the time». Використовуйте час до найвищої, до найкращої степені. Я хотів вам щось поділитися. Я думаю, якщо ви зі мною були згідні, я знаю, буває навіть зараз, тим більше, і кожен, можливо, буває, ми, може, обідемося. Нам хтось щось скаже, нам щось хтось зробить. Але я вас прошу, не будьте в обіді, не будьте недобрі. Не проводьте час бути недобрими в тому, що ви нічого не можете зробити. Якщо вам хтось щось не то сказав, не проводьте час, роздумуючи над тим, розмовляючи над тим, проводьте час, от він мені таке сказав, от вона мені таке сказала. Коли ви це робите, ви даєте, щоб та людина, щоб дьявол забирав, щоб дьявол вкрадав від вас час, вкрадав від вас миру. Не давайте цьому, забудьте про це, пише, мудрий тим не займається тим. Він бере і займається набагато вищими. Я вас прошу, використовуйте свій час, от щось вам хтось сказав, ідіть далі. Нема причини, щоб бути просто засочені в тому. Нема причини на тому бути, на тим мишляти. Я знаю, Кожен може мати якусь обіду. Але я вас прошу, як Ісус просив. Прощайте і далі живіть. Прощайте, забувайте, але не забудьте, чого ви на цій землі. Живіть життя раді Христа. І далі буде радість. Я хочу ще одне поділитися. Воно пишеться в першій книги до Колосян, 5 розділі, 16 до 18 вірша. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Ісусі Христі. Візьміть секунду і подумайте над цим, що я говорю. Перестаньте комплейнічити. Перестаньте бути незадоволені тим, що ви не маєте.
Перестаньте брати час і просто вашу незадоволеність говорити. Це трата часу. Ви вам говорите, що вам незадоволені, це ви просто берете і тратите час. Та подумайте, та краще дякуйте Богу, що ви маєте. Та візьміть секунду і дякуйте Богу, що ви маєте здоров'я в такий час, що ви маєте сім'ю, що ваші діти файно, що ваші батьки нормальні, що все у вас добре. Та візьміть секунду, подякуйте, ніж взяти брати і говорити про те, що ото не так, і то мені не подобається, ото мені я не хочу. Та візьміть і подумайте, який ваш час дорогий, який дорогоцінний час, і перестаньте просто тратити його. Ви вам, що ви знаєте чи не знаєте, ну воно нічого не зміняє. Будете ви брати і говорити це все, воно нічого не змінить. Брати і говорити, о, мені це все не подобається, нічого не змінить. Навпаки, я не знаю, як ви, але я сам замітив, коли я починаю про щось роздумувати, я починаю його більше робити, ніж воно дійсно є. Я починаю навіть про нього, можливо, навіть бути, чи про це воно мене починає розвивати, ну, чи може я буду недобрий, чи воно сумить, чи щось, робить якусь неправильну обстановку в моїй голові. Я чим більше про це роздумую, чим більше воно мене розвиває, і чим більше воно робить гірше мені. Я вас прошу, використовуйте час в подяці, використовуйте час в молитві і радійте. Радійте то, за що ви маєте, за те, що є перед вами. Останнє, я би хотів би підмітити, що би я би думав, цікаво було б в цей час. Я прочитаю, це буде в притчі 31 розділі, 16 вірші. І я знаю, хто знає, це 31 глава, це є про жінку, я це знаю. Але я думаю, тут, в цьому контексті, цьому, воно повністю підходить для всіх. І дивіться, як воно пише. Про поле вона... Про поле вона намишлялась, і його набула, і плоду своїх складала вона від нагородка. Що я хочу з цього взяти? Перше саме цікаве, що поле вона подумала, тут пише «намишлялася». Вона перше роздумувала про це поле, що вона хотіла набрати. Або як люба людина бере і роздумує, що вона почне з цього брати. Що вона буде, що вона робить з цього. І далі вона пише, і його набула. Що я хочу з цього взяти? Я почну з молодих. Молоді люди, думайте, що ви берете. Думайте, що ви робите. Візьміть момент і подумайте, от візьміть, наприклад, зараз поле. Якщо ти будеш купляти поле, воно буде багато праці, воно має багато зусилля тебе прикладати. Поле – це тобі не просто от земля, ти не просто купляєш, і ти хочеш щось з нею зробити. Тож, в першу чергу, подумай, що ти робиш. Якщо ти рішаєш робити щось в житті, то в першу чергу подумай, що це буде залежати від тебе. Що ти змушений робити в цьому, і не просто братися за це, і потім не знаючи, що робиш. Я знаю, ми молоді люди, ми можемо взяти то, я буду то, і то, і то, і то буду робити, а потім ти береш і питаєшся, я кажу, допоможи мені з цим. Каже, я не маю часу. Що це ти не маєш часу? Ми ж всі маємо 24 години. Як то ти не маєш час? Я маю час. Де в тебе час? А, в мене час, я маю то зробити, то зробити, то зробити. А, то ти час маєш, але ти просто вкладаєш його в щось інше. І шкода, коли людина набирає того вона набрала, і тоді вона вже не має час дійсно зробити все, що вона набрала, та й не має час зробити то, що їй треба. І в тому вона тратить час. І в тому вона не використовує той час, який вона би мала повноцінно вкласти щось, або повноцінно вкласти якусь пару речей. Вона тоді розкидає час по всьому і тоді не вкладає в час то, що має.
Старші люди, я вас прошу, послухайте мене. Я розумію, що треба заробляти гроші. Я розумію, що треба робити речі, щоб життя було добре. Но повірте, якщо вам Бог подарував ваших дітей, якщо ви рішили мати дітей, якщо це є одна велика річ в вашому житті, то я вас прошу, вкладайте в час в це, тим більше в цей час, коли ви разом з ними. Вкладіть час в них. Але коли ми вийдемо, може, з цієї кризи, тоді все рівно. Бо я вам кажу, що я бачу, інші люди беруть і вкладають, мають дітей, починають вкладати в бізнес, вкладають в щось інше, починають кудись їздити, починають щось робити. Я вам кажу зараз. Я, звісно, до таких літ не дожив, але я вам би сказав, що коли ви будете вже на вашому ліжку, на останніх ваших минут, вам не захочеться, щоб хтось привів ваш бенкінг, і вам сказав, скільки у вас грошей. Чи вам, ви б тоді не хотіли сказати, о, ти стільки маєш хатів, ти стільки набув. Коли ти вже будеш самий на кінці, тоді ти захочеш, щоб твої найближчі, найрідні були з тобою. Цей час я прошу, щоб ви вклали в того, що найбільше у вас є. Якщо ви мали цю можливість, будь ласка, вкладайте. Вкладайте повноцінно. Останнє, що я хочу з вами поділитися, це буде, я буду читати, напевно, я прочитаю з Ефесян. Ефесян 5 розділ, і ми на цьому закінчимо. Ефесян 5 розділ, 15 по 17 вірш. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрий, використовуйте час. Дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Божа. І цьому я хочу закінчити разом з вами. В цьому я хочу, щоб ми роздумали, в якому ми час живемо, скільки часу ми маємо, який він дорогоцінний, і що ми можемо з ним зробити. Я вас прошу, в цей момент, коли ви є, разом з вашими дітьми, з вашими батьками, де ви є, як ви можете використовувати ваш час, використовуйте його для Божої слави, для Божої волі. Щоб він міг радіти, дивлячись на вас, і щоб ми разом могли прославити його ім'я. Чекаю цей момент, коли я зможу разом з вами провести час, коли я разом з вами можу радіти, славити і молитися, прославляти нашого Бога. Дякую вам. Господь благословить. Амінь. Амінь.